Так виглядала рука хмельничанина Андрія після крайнього забору крові. Андрій розповідає, він – донор із рідкісною групою крові і 3 чи 4 рази на рік із 2007-го системно здає кров. Хоча буває частіше, як от крайній раз, коли йому подзвонили знайомі і попросили терміново допомогти. І коли трапилося щось, що призвело до таких наслідків, каже донор. Медсестра прийшла, вколола, почали робити мені забір крові. Я ще в неї припитався, чи все нормально, бо почувствував, що трошки щось не так. Медсестра, яка робила забір в мене, вона каже, ой, така щось світла у вас кров. А в другій поліклініці лікар мені сказав, світла кров – це артеріальна кров, це не венозна. Бо венозна вона темна. Я припускаю, що вона мені з артерії взяла кров. В обласній службі крові кажуть, взяти кров з артерії неможливо. Це з артерії неможливо взяти кров, бо так набрати кров, як він здає. Він же здав повноцінну дозу 450 мл. І з артерії ми ще ні в кого де брали. Можливо, вона з першого разу не потрапила в вену. Така ситуація можлива. За його словами, донор після забору крові має дотримуватися деяких правил – не знімати пов'язку 2 години та не працювати фізично. Якщо людина після цього знехтувала і, знаєте як, і чи пов'язку зняла, чи навіть фізично робила щось, якісь вправи, звичайно, можливий такий процес. Андрій каже, правила ці знає. Робили пов'язку мені на руку, я сів на велосипед і спустився з горочки, бо я в центрі працюю на роботу. Через 2 години я зняв пов'язку і десь через годину я вже почувствував, що в мене починає рука набрякати і синіти. І до вечора вона повністю в мене була от звідси і аж до сюди повністю була вся синя. Андрій каже, наступного дня пішов знову до служби крові на консультації до лікаря і медсестри. Вони мені сказали, робіть компресори з магнезії і горілку можна прикладати. За його словами, після компресів на руці виник висип. За словами Андрія, лікар УЗД, який обстежував його судини, порадив терміново лягати в лікарню. Лікарка-терапевт денного стаціонару 2-ї поліклініки Світлана Сухаряба розповідає. Попередній діагноз поставили алергічний контактний дерматит. Була надана медична допомога. Він застосовував мазь чи примочки, тобто місцевої дії на поверхню шкіри. Була незначна гематома в ділянці зап'ястка. За її словами, пацієнт лікувався на денному стаціонарі 3 дні і був виписаний на амбулаторне доліковування. Медикаменти пацієнт купував за свій кошт. Андрій каже, хоче розслідування та не через матеріальні витрати на лікування, а через своє здоров'я. Набряк в мене зійшов, в мене ночі рука буває неміє, що я ж просипаюся від болі. Щоб розпочати службове розслідування, потрібна офіційна заява від скаржника, каже Ярослав Столяр. Якщо працівник в чомусь провину має, створюється комісія, комісія проводить це розслідування, подає інформацію директору, а він на підставі вже зібраних доказів і інформації приймає рішення. Адвокатка Оксана Вітязь каже, визначати, хто в цій ситуації винен, мають експерти. Необхідно бачити обсяг матеріалів і медичну документацію витребувати. Призначаються ряд відповідних судово-медичних експертиз. Дуже багато у нас у експертизи є роботи, дуже багато справ, і це в порядку черговості. Мінімальний строк, за який експертиза може зробити свої висновки, це півроку, максимальний 3 роки. Андрій каже, судитися не хоче, заяву в службу крові не писатиме, проте звернувся до НСЗУ. Мені дуже неприємно, коли я звернувся до них, приїхав на наступний день з проблемою, яку я не зробив. Я в цьому не винний, реально. Вони мали якось проявити свою ініціативу, допомогти мені. Андрій каже, після цього випадку він не припинить здавати кров та допомагати людям. Та станеться це не раніше, ніж він повністю вилікується. Світлана Пробок, Олександр Горішевський, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.